Перед нашою зустрічю я мав коротке зібрання з керівництвом Харківської області і зразу, щоб ми дали декілька доручень по вирішенню ключових проблем. Дорога Чугуївська, вона після того, коли Росія здійснила інтервенцію проти України і українські збройні сили об'єктивно пересувалися цією дорогою, вона практично розрушена. Значить, цифра загального ремонту там 600 з гаком мільйонів. 600 мільйонів нема. Але є кошти на частковий ремонт. Значить, товариші, підхід такий. Там 90 мільйонів ви порахували, половина ваших, половина наших. І до зими дорогу треба хоча б привести в людський вигляд. Друге питання по метрополітену ви піднімали. Значить, у мене така сама пропозиція до керівництва області. Є залишок коштів, нерозподілених коштів, капітальних видатків по Харківській області. Пропоную підход по метрополітену 50 на 50. У вас доходи місцевого бюджету виросли на 38%, це плюс 8 мільярдів, як мене проінформували, зведений бюджет області. Половину даєте ви, половину ми даємо з державних капітальних вкладень. Будь ласка, обрахуйте і внесіть на розгляд Кабінету міністрів спільний підхід щодо спільного фінансування з місцевого бюджету і з центрального бюджету. Третє питання. Вчора уряд прийняв рішення, 65 мільйонів ми вам виділяємо на добудову філармонії. Скажіть, коли ви будете готові нас запросити на те, щоб ми побачили на кінець-то добудовану філармонію. Загалом на область 152 мільйона з фонду регіонального розвитку.